Віддали життя в ім'я свободи України. В Кропивницькому посмертно відзначили тероборонців з Кіровоградщини, які загинули на фронті. Пам'ятні знаки рідним, полеглих, захисників і захисниць вручили їхні командири. Після чого герої вшанували хвилиною мовчання. Військову службу армійці проходили в складі 174-го батальйону 121-ї бригади тероборони. Воювали в гарячих точках на сході та півдні держави, а також боронили литовище неподалік Кропивницького. Загалом після 24 лютого смертю хоробрих в батальйоні загинули 16 уродженців Кіровоградщини. Командири пояснили, меморіальний захід спільно з місцевою владою влаштували, щоб підтримати родини військовослужбовців та уславити подвиг своїх побратимів. Цю війну розв'язали не ми, але ви бачите, якою ціною нам приходиться відвоювати кожний клаптик нашої землі. Я хочу вас завірити, що всі хлопці, дівчата, які поклали своє життя за незалежність нашої держави, неньки України, будуть в наших серцях. Ну, важливо, що пам'ятають, що це було не дарма, що для моїх дітей це теж буде пам'ять про те, що папа все-таки герой, що він пішов туди для блага всієї країни, що це дуже великий вчинок. Ну, для мене це великий вчинок, це героїзм.